1 жовтня своє професійне свято відзначає майже 800 бердичівських освітян. Напередодні у кузні кадрів педагогічному коледжі пройшли урочистості. Студенти вітали викладачів і себе. Їм через декілька років доведеться на власному досвіді спробувати вчительський хліб. Це особливе свято, і тому ми його святкуємо разом з вчителями, даруємо їм подарунки. На концерті ми для них співаємо, показуємо ту любов, яку ми до них відчуваємо. Майбутні професійні труднощі цих студентів не лякають. З оптимізмом у майбутнє дивиться і педагогічний коледж. Минулому році на вступних іспитах на одне місце претендувало 1,5 абітурієнта, в цьому році вже 2. Ольга Хорошун прийшла викладати у коледж нещодавно. Про зроблений вибір не жалкує, хоча вже встигла зіштовхнутися із труднощами. Не вистачає, сказати б так, методичної літератури та не вистачає навчальних посібників для студентів. Тобто дуже мало матеріалів і дуже мало посібників видається в Україні. А ті, що видаються за кордоном, досить дорогі для наших навчальних закладів, для наших студентів. У Міністерстві освіти і науки намагаються відновити колишній престиж освітянської професії. До кінця року планується підвищити зарплату шкільних вчителів до 1000 гривень, а викладачі вищих навчальних закладів будуть отримувати 1700. У Міносвіти обіцяють також заохочувати працювати за спеціальністю випускників педагогічних вишів. Майже 4000 вакансій залишаються вільними, більшість з них на селі.